Море йде в наступ в Одесі після нещодавнього потужного шторму Трістан. Морські хвилі знищили кілька міських пляжів. Волны били уже вот в эту вот бетонную стену. То есть практически не было моря, не было песка. Тони піску змило в районі 16 станції Великого Фонтану. На пляжі вода дісталася під самі сходинки і підмиває їх. Одесити кажуть, це традиційне явище для зимових штормів. Щоправда, з кожним роком через зміну клімату ці процеси стають сильнішими і тривалішими. Кілька десятків років тому в місті навіть намагалися намивати пляжі, але результату це не дало. В ефективність намиття пляжей я не вірю, і життя підказувала, що це просто був відмив грошей. Привозили спеціальну техніку з Голландії, і якоби, да, дійсно намивали, але море бере своє.